На данный час рівень загальної інфекційної захворюваності в місті у нас знаходиться в межах епідсезону. Те, що стосується захворювань на грип та ГРВІ, тому що визначити, що за тиждень захворіло 877 осіб, з них 70% становлять діти. Це вже говорить само за себе, цей показник. Значить, ми вже на протязі серед дорослого населення на протязі третього тижня спостерігаємо зниження показників захворюваності. Так, на сьогодні в порівнянні з попереднім тижнем захворюваність знизилась на 16% та знаходиться на рівні мінус 73% в порівнянні з епідпорогом. Нарешті, перший тиждень ми фіксуємо зниження захворювань серед дитячого населення. Воно невелике, становить лише 2,7%, але це вже позитивний показник. І захворюваність серед дитячого населення знаходиться нижче і під порогу, майже на 50%.